відповідно ріст їхнього фінансового ресурсу. Так, до місцевих бюджетів Чернівецької області за 2015 рік надійшло 1,7 мільярда гривень власних надходжень, що в 1,5 рази більше, ніж у 2014 році. Позитивна динаміка наповнення місцевих бюджетів збереглася також у 2016 році. Так, до місцевих бюджетів області надійшов власних доходів 2,5 мільярда гривень, що майже на 0,9 мільярда гривень або в 1,5 рази більше надходжень 2015 року. У 2017 році очікується надходження до місцевих бюджетів в сумі 3,2 мільярда гривень. Це майже на 700 мільйонів або на 27,7% перевищуватиме надходження минулого 2016 року. Проте, слід зазначити, що бюджетна та податкова реформа досить позитивно вплинула на фінансову забезпеченість міст, селищ, а також сільських рад з великою чисельністю населення, розвиненою інфраструктурою та наявністю на їх території торгівельних і розважальних закладів. Підтвердженням цього є те, що із загального обсягу очікуваних до кінця року надходжень 85% доходів припадає на 19 бюджетів з 243 місцевих бюджетів нашої області. В той же час на рівні місцевих бюджетів існують проблеми, які потребують вирішення на рівні держави. На відміну від міських, на рівні районних бюджетів виникли проблеми, які пов'язані із зміною внесеного до бюджетного кодексу України, відповідно до яких фінансування з районних бюджетів при регламентованому бюджетному ресурсі передано заклади соціально-культурної сфери, що раніше фінансувалося за рахунок сільських, селищних і міських бюджетів. З відсутністю законодавчих норм щодо обов'язкової передачі з бюджетів ОТГ між бюджетів трансфертів на спільне утримання установ і закладів, які виконують функції загальнорайонного значення. Це районні лікарні, територіальні центри з обслуговування громадян, центри сім'ї і молоді, спортивні музичні школи тощо. Це зумовлено здебільшого тим, що сільські, селищні та міські ради, а також об'єднані територіальні громади, маючи значні доходи, використовують їх, звичайно, на власні потреби. Потреби громади, які живуть на тій території, і в деяких випадках не мають великого бажання допомагати районним бюджетам для отримання цих районних установ, які мають районне значення. Пропонується залишити заклади загальнорайонного значення на отриманні з районного бюджету за умови внесення змін до бюджетного кодексу України в частині передбачення районним бюджетом додатково 10% податку на доходи фізичних осіб за рахунок зменшення відсотків цього податку до державного бюджету. Або передати їх на утримання одній територіальній громаді на території, які розташовані, за умови, що решта громад в обов'язковому порядку визначеному законодавством надаватимуть їм субвенцію на утримання об'єктів спільного користування. Законом України про внесення змін до бюджетного кодексу 20 грудня 2016 року передбачено, що освітні субвенції з державного бюджету і місцевого бюджету спрямовуються лише на оплату праці нарахуваннями педагогічних працівників у визначених типах навчальних закладів. Всі інші видатки цих закладів здійснюються за рахунок власних надходжень місцевих бюджетів і за рахунок додаткової дотації, яка на цей рік передбачена місцевим бюджетом. На сьогодні в Чернівецькій області залишається незабезпечення за рахунок доведених обсягів освітньої субвенції потреби коштів на оплату праці нарахування педагогічного персоналу закладів освіти 26,3 мільйона гривень. Для наших місцевих бюджетів це досить значна сума. Моніторинг розрахунку саме освітньої субвенції з державного бюджету і місцевого бюджету на 2017 рік на одну педагогічну ставку навчальних закладів показав, що в середньому у місцевих бюджетах нашої області обсяг освітньої субвенції на одну педагогічну ставку становить 93,6 тисячі гривень, що на 5 тисяч менше у порівнянні з аналогічними показниками інших областей. Для прикладу, в Вінницькій області там 98,6 на рік на одну штатну дивізію. Зазначено пов'язано з тим, що за основу при розрахунку обсягу освітньої субвенції для областей взято фактичні видатки на оплату праці для працівника цих областей. Тобто області, в яких виплачується, крім обов'язкових виплат, ще стимулюючі виплати, отримали більший обсяг освітньої субвенції. Через зазначені місцеві бюджети нашої області, в нашому розрахунку, якщо би в середньому по Україні була цифра, недоотримали 64,8 мільйонів освітньої субвенції.
Це сума, якої би було достатньо забезпечити весь рік і спокійно прожити. Тому пропонується врахувати у формулі, рекомендувати уряду для врахування у формулі розподілу освітньої субвенції єдині підходи в розрахунку для всіх областей. Ну і, звичайно, перед тим я говорив, що у нас є 26,3 мільйона незабезпечення, ми знаємо, що є нерозподілені резерви освітньої субвенції, пропонується також рекомендувати уряду при розподілі врахувати цю суму для того, щоб забезпечити фінансування зарплати вчителів. Крім того, на сьогоднішній через день, через недосконалість формули саме розподілу медичної субвенції на рівні більше 73 області залишається незабезпеченою потреба коштів саме на оплату праці працівників медичних закладів суму 66 мільйонів. Це досить велика сума для наших місцевих бюджетів нашої області. Середня зарплата при цьому зросла у 2018 році порівняно з 2016 роком на 52,3%. Основним чинником, який використовується у формулі розрахунку видатків на охорону здоров'я при визначенні обсягу медичної субвенції, є фінансовий норматив бюджетної забезпеченості на одного жителя, про це ми всі знаємо. Якщо порівняти темп росту зазначеного фінансового нормативу за 4 останні роки, що ми зробили, то для районних бюджетів, бюджетів міст обласного значення та бюджетів об'єднаних територіальних громад, у 2017 році він склав 892,8 гривень. Та зріст порівняно з 14 на 37,5%, а для обласних бюджетів на 39,9%. При цьому мінімальна зарплата посадовий вклад працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки за вказаний період офіційно зросли аж в 2 рази. Звичайно, це в 2 рази добре, але в розрахунку враховано менше.